українську мову, відвідує каток і басейн, займається бальними танцями та боксом. В майбутньому мріє стати стоматологом, а цього вечора сподівається перемогти з вашою допомогою. Зустрічайте номер 2, це Машенька Супруненко, 5 років. Має 3 братиків, яких дуже обожнює. Для них вона справжня принцеса. Другою домівкою називає дитячий садок «Веселка». У групі «Пізнайко» має багато друзів. Відвідує музичну, вокальну і модельну школу. Чудова музика, гарні руки, краса і посмішка постійно з дівчинкою феєрверком. Їй дуже подобаються квіти, які вирощує сама. Ну і Машенька залюбки їй допомагає в цьому. Мрія Маші стати знаменитою зіркою театру і кіно. Зустрічайте ваші обласки номер 3 Ірина Драбчук. 7 років, весела, енергійна та життєрадісна дівчинка, любить домашніх тварин, подорожувати та відпочивати на морі. Навчається у міській гуманітарній гімназії номер 23. У вільний від навчання час займається плаванням, а також вивчає російську, польську та англійську мови. Хоче зробити місто казковим, прикрасивши кожну вулицю квітковими клумбами, аквапарками та гарним дитячим майданчиком. Ваші обласки. Номер 4. Зустрічайте, це Глорія Жовтий, 8 років. Учениця 3-го класу школи номер 12. Професійно займається бальними танцями, естрадним вокалом та фігурним катанням. Побувала у багатьох країнах світу, але зробила висновок, що Україна найкраща. Любить малювати та спілкуватися з друзями, мріє стати відомою актрисою. Ваші обласки. Наступна учасниця під номером 5 – це Катерина Олексійчук. 9 років, навчається в загальноосвітній школі номер 27, займається у хоровій студії «Струмочок», відвідує гурток спортивно-бального танцю «Ритм». У вільний час любить малювати, читати художні книги і співати в караоке. Мрія катрусі – побувати у Діснейленді і познайомитись з улюбленою співачкою Тіною Кароль. Ваші обласки, зустрічайте номер 6, це Анна Ляхович. 11 років, навчається у 5-му класі школи номер 12 з поглибленим вивченням іноземних мов. Не уявляє свого життя без домашніх улюбленців, без котів. Захоплюється фотографуванням, у вільний час займається малюванням та плетінням з бісеру. Цікавиться природними явищами, мріє стати знаменитою співачкою та поєднувати це з модерним бізнесом. Зустрічайте, учасниця під номером 7 Милена Мельничук. Учится в частной гимназии Ор-Авнер. Милена девочка непростая, где-то скромная, где-то озорная, любит читать, песни петь и творить. Во всем всегда примером быть. Любит животных, ведь они друзья, мечтает, чтобы у всех были дома. Ей отрадует 9 полных лет, привычек вредных вовсе нет. А ведь сегодня она пришла сюда, чтобы точно победить и место первое свое попытаться заслужить. Ваші обласки номер 8 з'являється на сцені, це Валерія Венгловська. 10 років, навчається у 4-му класі Житомирської гуманітарної гімназії номер 23. У вільний час займається танцями у хореографічному ансамблі «Тік-Ток». Вивчає англійську мову, захоплюється вишивкою. У майбутньому мріє стати ветеринаром, відкрити свою ветеринарну клініку та притулок для бездомних тварин. Ваші обласки номер 9. Сапанусь Анастасія, 9 років. Навчається у гуманітарній гімназії номер 23. У вільний час від навчання займається фігурним катанням. Обожнює подорожувати і дізнаватися цікаві історичні факти про місця, в яких вона бувала. Підтримуємо облисками номер 10. Анастасія Лонська. 9 років, навчається у 3-му класі школи номер 20. Учениця школи маленької леді в модельній агенції Глорія Model Style. Професійно займається ритмічною гімнастикою, вивчає французьку, англійську та турецьку мови. Любить плавати і мріє пірнути з аквалангом. Бере уроки гри на фортепіано, любляча та лагідна донечка, внука і сестричка. Саме ці чарівні дівчата створять майбутнього нашого міста і, здається, наше майбутнє буде точно красивим і